новий рік, щоб щасливим був ваш вік. Не журби, а лиш забави, не упадку, але слави. Зичимо урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі. Щоб було що їсти й пити, щоб у мирі 100 літ прожити. Щоб ваша хата килимом злалась, а м'ясо й сало у печі, щоб завжди скварчало. Щоб в мирі ви жили, добро наживали, достаток усьому завжди щоб мали.